Попит на землю в Івано-Франківську зростає. За півроку в місті успішно провели 5 земельних аукціонів на право оренди та викупу земельних ділянок комерційного призначення. Що отримала від цього громада і чого очікувати далі – у сюжеті наших кореспондентів. Земельні торги без конкуренції або такі, що не відбуваються через відсутність учасників, для Івано-Франківська вже в минулому. Комерційна земля в межах міста стала товаром, дохід від продажу чи оренди якого перевищує прогнозовані показники. Ішлося під час наради у міського голови. Продали ми взагалом у власність 2 ділянки загальною площею 24 гектара за майже 1,5 мільйона гривень при стартовій ціні в 400 тисяч. То бачимо значне зростання порівняно з стартом. І в оренду 4 ділянки продали майже гектар з річною загальною сумою орендної плати більше, ніж 2 мільйони. Ціна на окремі земельні ділянки під час аукціону зросла у 5 та майже 20 разів. А рекорд встановив лот, який виріс в ціні у 56 разів. Мова йде про оренду земельної ділянки по вулиці Івасюка, яку планують під облаштування виставкового майданчика. В той же час міському голові Івано-Франківська часто закидають роздачу землі наближеним особам ледь не задарма, а він виправдовується. Є попит на землю, не безкоштовно роздаємо, а продаємо на аукціони. До кінця цього року можуть провести аукціони ще по 20 об'єктах на кількох торгах, каже керівник управління земельних відносин міськвиконкому. Цього року плануємо ще, думаю, що мінімум 2 аукціони провести, слідкуйте за публікаціями. Лише за півроку бюджет міста отримав 25 мільйонів гривень від оренди землі, а від продажу – лише близько 1,5 мільйони. Якщо ж врахувати прогнозовані до кінця 2017-го 9 мільйонів гривень надходжень земельного податку, то постає питання, чи варто продавати такий цінний актив.